Перше пленарне засідання Хмельницької райради тривало аж два дні. Все тому, що депутати ніяк не могли визначитись, кого хочуть бачити у керівному кріслі. Чи то Юрія Мельника від партії «Поруч», чи то представника від «Солідарності» Олександра Прокопова. У вівторок голосували двічі, однак жоден з кандидатів так і не набрав необхідну кількість голосів. У середу все ж вдалося визначитись. І з першої спроби більшість голосів отримав Юрій Мельник. За результатами таємного голосування, обраних голова Хмельницької районної ради Мельник Юрій Володимирович. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та закони України, сприяти втілення їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Не голосували і не були на пленарному засіданні троє депутатів райради від «Свободи». Проте завітали на зібрання аж два народні депутати України – Сергій Лабазюк та Андрій Шинькович. Обоє зазначили, голосування відбулося чесно, однак про єдність нової райради сьомого скликання говорити ще зарано. Кінцевий результат, все ж таки, слава Богу, що є. Є він не 34 голоса, а 18. Це така мінімальна кількість, яка необхідна для того, щоб обраний голова. Але це вже дає змогу, як мінімум, розпочати нормальну роботу Хмельницької районної ради. І хочу вірити, що інші політичні партії, депутати, які сьогодні не приймали участь в голосуванні або не активно голосували, вони все ж таки передивляться своє бачення і об'єднаються навколо голови. Сьогодні стоїть, скоріше, вже питання про заступника голови районної ради, щоб та сторона, яка висувала свого голову і яка набрала менше голосів, щоб вона мала свого заступника. Тоді можна говорити про консолідацію, про те, що рада буде працювати повноцінно, бо насправді людям байдуже, кого обирають головою. Байдуже чи ні, але саме голова Хмельницької районної ради буде пропонувати кандидатуру на посаду свого заступника. Є чітке положення в регламенті, це, знову ж таки, таємне голосування. Єдина там різниця між виборами голови районної ради – це те, що цю кандидатуру висуває голова районної ради. На сьогоднішній день я не готовий з цією кандидатурою, тому що ви бачили, що цей процес складний по вибору був у нас, який йшов два дні. Ми спокійно з фракціями поспілкуємося і тоді вже приймемо рішення по заступнику. А поки що на порядку денному – формування комісій та створення регламенту, за яким працюватиме нова райрада. Для виконання цього завдання створили робочу групу із представників шести фракцій і оголосили чергову перерву у засіданні до 25 листопада.